Зібрались поціновувачі таланту Ліни Василівни біля пам'ятника Франкові. Найбільше тут студентів університету. Для тих, хто на пам'ять вірша не знає, організатори підготували шпаргалки. Ми вирішили зробити таку акцію. Привітати Ліну Костенко, можливо, вибачитися за те, що було перед тим у Львові. Цей старт такий негатив, який, можливо, склався до нашого міста. От. І просто розказати, пояснити людям, що молодь небайдужа і дійсно поважає тих людей, які зробили багато для історії нашої країни. Після кількахвилинного тренування учасників розділяють на три частини. Кожна має свої рядки. Не допусти, щоб світ зійшов за клину, і не припини, для чого я живу. Даруй мені над шляхом доволинним, важкого сонця древню булаву. Дуже цікаві вірші, дуже цікава сам стиль віршів. І взагалі поетичні слова мають здатність проникати у душу людини, навіть коли ти цього не бажаєш. Хто на публічне читання не зважується, поетесу з родинами може привітати письмово. Для цього в холі університету розгорнули імпровізовану листівку. За кілька годин шанувальники заповнили побажаннями 20 метрів полотна. Бажаю, щоб вона нас довше тішила своєю творчістю. Ну, тому що вона тільки іменно мене саме, вона мене надихає. Їй бажати більше нічого не потрібно, вона все є. Бажаю їй любові від їх прихильників, тому що це найголовніше. І все, любіть її. Останній свій візит до Львова Ліна Костенко скасувала. У рамках творчого туру в підтримку роману «Записки українського самошедшого» вона б мала побувати у нас в середині лютого минулого року. Та, як зазначила сама, через провокативні інсинуації деяких письменників, журналістів і діячів театру перервала поїздку Україною, виключивши Львів зі свого маршруту. Тепер, користуючись нагодою, студенти перепросили письменницю і знову запросили в гості. Ліна Василівна, чекаємо вас у Львові! Лев Костек, Олег Кухар. Головні новини Львова.